який сьогодні кричить, сьогодні не може він жити, а ви не хочете слухати. Вам ганьба, вам сьогодні буде так, як рік тому назад. Яценюк, ти казав «Пуля в лоб!» Тебе наче не називають в Україні, як «Пуля в лоб!» От такий твій авторитет прем'єра. Прийдіть до нас і вислухай, і скажи хоч що-небудь. Уважаемые коллеги, есть мнение, что продолжать здесь что-то говорить бесполезно. Ребята, давайте вот немножко успокоимся и пойдем теперь с юридической точки зрения. Смотрите, здесь стоит спецподразделение.